10 гривень на поминки. У Заводському районі до пенсіонерки увірвався злодій та, накинувшись на стареньку, відібрав усі, бодай і незначні, заощадження. Грабіжника затримали. Ним виявився раніше судимий Безхатченко. Лідії Романівні 89. Того дня пізно ввечері в її будинок, що розташований у Великій Коренисі, постукав невідомий. Відчиняти пенсіонерка не поспішала, та злодій, вочевидь, знав, що господиня мешкає одна і відступатися не хотів. Виламавши двері та погрожуючи бабусі розправою, грабіжник почав вимагати віддати йому гроші. Я злякалася, геть так злякалася. Він тоді, значить, забігає, а я кажу: «Що ти хочеш? Деньги дай мені, деньги дай». А я кажу: «Де деньги? Ой, деньги, зараз я дам». В гаманці лежали усі її заощадження – 400 гривень малими купюрами. Зловмисник лишив старенькій лише 10 гривень, сказав, на поминки. На щастя господині, пришвидшувати ті самі поминки грабіжник не став. Пенсіонерку не бив, лише забрав гроші та пішов. Трохи оговтавшись, потерпіла звернулася до поліції. На затримання підозрюваного пішло не більше декількох годин. За вчинення вищевказаного злочину було у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України затримано мешканця міста Миколаєва, якому повідомили про підозру вищевказаного злочину, а також обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На теперішній час досудове слідство триває.